Санчес. Це типа як Саша, только чи англійці, хто так говорить Санчес. Саньок. Ти в ефір будеш заходити чи ні? Іди мий, щас піду. Журавликів дочекаюся і піду. Я сказала, ти не хоче за мене помить. Ти не чув? Привітики, привітики. Мені треба просто ще 500 монет. Дуже треба ще 500 монет. Одиничка, да, вже закрили одиничку. Любомир, привітики. Мені ще на 500 монет і все, можна виходити. Ще 500 монет треба. Що ніхто не хоче? Дарувати? Та знайдуться, може, такі. Бачиш, тут заходять, виходять, бувають, кидають і виходять. Тю, побачимо. Ігор, привітики. Буде видно. Погано, що не хочуть. Погано. Треба хотіти. Треба хотіти. Привіт. Це лава. Я дівчина. Євгеній, привітики. Гайси, давайте ще 5 журавликів, то йду я мити посуд. За всіх вас. Ви не хочете, я піду мити. Дякую за лайчика. Петро, привітки. Та правильно, щоб не багато. То в мене там чашки в основному. Я ж не став співаю з малим. На кухні прохладно, його особо на кухню не цей. Не виносю. Я вчора 2 рази посуду мила. А що, вчора вечором м'ясо поки маринувала. Читай, нарізала м'ясо на досточку грязна. Досточка, чашки. Цілавала, п'яна я дівчонка. Цілавала, просто цілавала. Гайси, будь ласка, 5 журавликів нам потрібно. Я піду зі спокійною душою мити посуд. Hello. How are you? Просто цілувала. Good morning. Міша, привіт. Цілувала. П'яна дівчинка. Галіто, привітики. Олександр, привітики. Джакоб, привітики. Рікардо, привітики. Що ти смієшся? Тарас, привітки.